Характерник представляє вашій увазі роман Віктора Гюго Знедолені. Частина третя. МАРІУС. Перша. Вивчання Парижа по одному його атому. Розділ перший. Парвулюс, Тобто малюк. В Парижі є дитина. В лісі є пташок. Пташок той зветься Горобець та дитина зветься гамен. Тобто вуличне хлопча. Сполучіть ці два образи в одному з яких міститься розпалене горно, а в другому ніжна ранішня зоря. Зіткніть одну з одною ці дві іскри Париж і дитинство. І від зіткнення їх з'явиться маленька істота Хомуніко, чоловічок, сказав би плавт. Ця маленька істота весела. Вона їсть не щодня, але щовечора, коли їй заманеться. Ходить до театру. На тілі в неї нема сорочки, на ногах черевиків, над головою покрівлі. Вона як мухи на вільному повітрі, що не мають нічого цього. Істоті цій від семи до тринадцяти років живе вона з граями, ледарює, спить під відкритим небом, носить старі штани свого батька. Які спускаються їй нижче п'ят, старий капелюх іншого якогось батька, під яким ховаються її вуха, і єдину підтяжку з жовтою смужкою. Істота ця бігає, шукає, підстерігає, марнує час, курить люльку, огидно лається, відвідує шинки, знається з злодіями, каже Ти повіям, говорить арго, тобто злодійським жаргоном. Співає сороміцьких пісень, але в серці у неї нема нічого поганого це тому, що в душі її перлина невинність, а перлини не розчиняються в бруді. Поки людина ще дитя, Бог хоче, щоб вона була невинна. Якби у величезного міста спитали Що це? Воно відповіло б Це моя дитина. Розділ другий, деякі його особливі прикмети. Паризький гамен це карлик, народжений велеткою. Не будьмо перебільшувати. У цього вуличного херовима буває іноді сорочка, але тоді лише одна. Бувають іноді черевики, але на них нема тоді підошов, буває іноді помешкання, і він любить його, бо зустрічає там свою матір. Але вулиці він усе таки віддає перевагу бо на вулиці він вільний. Є в нього свої власні ігри, свої штуки, за основу яких править ненависть до буржуа, своєрідні описові звороти, померти зветься його мовою з'їсти кульба без кореня, свою працю привести візника, опустити під ніжку карети. Перевести у великий дощ з одного боку вулиці на протилежний, він називає будувати мости мистецтва, викрикувати промови, виголошені представниками влади в інтересах народу, терти проміжок між каменями Бруку. Він має і свою власну монету, що складається з маленьких кусочків міді, які можна знайти на вулиці такі цікаві монети, що звуться локами, мають незмінний. І добре врегульований курс, обертаючись серед цієї маленької дитячої богеми. Є у нього власна фауна, яку він пильно вивчає десь по кутках сонечко, попелиця, мертва голова, павук, косар, чорт чорна комаха, страшна своїм хвостом з двома ріжками. Має він і своє казкове страховище з лусками на череві, але це не ящірка. З бородавками на спині, але це не жаба. Живе воно в старих вапнищах або у висохлих стічних ямах чорне, волохате, липуче. Воно плазує то швидко, то повільно, не видає жодного звуку, але дивиться, і таке жахливе, що ніхто ніколи його не бачив, зве його гамен глухарем. Шукати глухарів між каменів втіха з категорії дуже небезпечних, інша втіха раптом підняти кругляк з бруку і глянути на мокриць під ним. Кожна частина Парижа відома цікавими речами, які там знаходять на лісових складах урсулінок водяться щипавки біля пантеона стоноги, у ровах марсового поля поголовки. щодо гострих слів. То їх у цієї дитини, як у талейрана. Вона не менш цинічна, але чесніша. Вона обдарована запасом якихось несподіваних веселощів. Її нестямний сміх приголомшує крамарів, і відтінки його сміливо переходять від класичної комедії до фарсу. Проходить похоронна процесія. Серед тих, хто проваджають покійника, є і лікар. А, диви! Кричить гамен. З якого то часу лікарі самі відносять свою роботу. Другий гамен крутиться у натовпі. Якийсь статечний добродій в окулярах, обвішаний брелоками, обурено обертається. А негіднику. Ти схопив талію моєї дружини. Я, пане, то обшукайте мене. Розділ третій. Він буває милим Увечері, сплативши кілька су, які він завжди зуміє дістати. Цей Хомунчіо іде до театру. Переступивши магічний поріг, він перетворюється і з гамена стає тіті. Театри, немов кораблі, перекинені догори трюмом. У цьому трюмі і збираються тіті. Тіті відноситься до гамена так. Як нічний метелик відноситься до своєї личинки одна й та ж істота, яка і повзає, і літає, досить буває там присутності тіті з його щасливим обличчям, з його невичерпним захопленням, з його плесканням у долоні, подібним до плескання крил, щоб цей тісний, смердючий, темний, брудний, нездоровий, гидкий, мерзенний трюм. Міг називатись раєм Дайте якійсь людині непотрібне, і заберіть від неї необхідне, і ви матимете гамена. Гамен не зовсім неук у галузі літератури, смаки його, і ми кажемо це з належною дозою жалю зовсім не тяжать до класичного. По натурі своїй він мало академічний. Популярність мадмуазель Марс, наприклад, у цієї буйної дитячої публіки. Була трохи заправлена іронією. Гамен називав її Мадмуазель Мюш, тобто пролаза. Гамен кричить, глузує, сміється, б'ється, ходить у лахмітті як хлопча, і носить своє дрантя як філософ. Він рибалить у рівчаках, полює у клоаках, видобуває веселість з нечистот, підхльоскує своїм запалом перехрестя вулиць. Глумиться та кусає, свистить та співає, вихваляє та лає найгнилішими словами, урівноважує алілуя непристойною пісенькою, співає все, починаючи від похоронних молитов до веселих куплетів, знаходить не шукаючи. Обізнаний з тим, чого не знає, чесний до шахрайства, безумний до мудрості, ліричний до бруду. Він присів би за великим ділом. І на Олімпі. Він валяється у багні і виходить з нього сяючи, мов зірка. Паризький гамен це маленький рабле. Він невдоволений своїх штанів, якщо в них нема кишені на годинник. Він дивується мало, боїться ще менше, глузує з забобонів, викриває брехню, сміється з таємничого, показує язик привидам, позбавляє поетичності пишність. В карикатурному вигляді виставляє епічні перебільшення, але все це робиться не тому, що в нього прозаїчна натура. Зовсім ні. Він просто заміняє вигадливим фарсом урочисті фантазії. Якби перед ним з'явився Адамастор, гамен напевне скрикнув би Дивись, хоха. Розділ четвертий. Він може бути корисним Париж починається роззявою і кінчається гаменом двома типами, неможливими в жодному іншому місті пасивне сприймання, задоволене тим, щоб дивитись, і невичерпна ініціатива, Прюдом і Фуйлю. Простак і шахрай. Тільки Париж має їх. У роззяві. Простежується вся монархія, вся анархія в гамені це бліде дитя паризьких передмість живе, розвивається, зав'язується і розв'язується в муках воно бачить реальні соціальні умови та співвідношення людські і буває вдумливим свідком їх. Сам він вважає себе за бездушного, але це невірно він дивиться, готовий засміятись. Але він готовий і до іншого. Хоч хто будете ви та хоч як називатиметесь суєвір'я, зловживання, підлота, насильство, несправедливість, деспотизм, нерівність, фанатизм, тиранія. Бережіться гамена, що дивиться на вас, роззявивши рота. Цей малий виросте. З якої глини він зліплений. З першого ліпшого болота. Жменя грязі, подув. Ось вам і Адам. Тепер досить, щоб його торкнувся Бог. А Бог завжди торкається до гамена. Доля обробляє цю маленьку істоту. Під словом доля ми розуміємо почасти випадковість. Цей пігмей, виліплений з звичайної простої землі, темний, неосвічений, приголомшений, вульгарний, виходить з черні. Ким буде він Іонійцем чи Баотійцем? Заждіть курріт рота, котиться колесо. Дух Парижа цей демон, що творить людей випадковості і людей рокованості, зробить з лека амфору, не так, як латинський гончар? Розділ п'ятий Кордони його володінь. Гамен любить місто. Але, будучи трохи мудрецем, він любить і відлюдність. Урбіс аматор. Любитель міста, як фуск. Руріс аматор. Любитель села як флаг. Бродити, думаючи. Тобто фланірувати. Це для філософа добре вживання часу. А надто в тій своєрідній сільській місцевості, трохи двоїстій, досить некрасивій, але незвичайній і нібито дволикій, що оточує деякі великі міста, і, зокрема, Париж, Спостерігати околиці міста однаково, що спостерігати амфібію. Кінчаються дерева, починаються дахи, кінчається трава, починається брук, кінчаються поля. Починаються крамниці, кінчається рутина, починаються страсті, кінчається божественний гомін, починається гамір людства. Ось чому околиці надзвичайно цікаві. Ось чому по тих містах малопридатних і, на думку всіх сумних бродять, нібито безцільно мрійники. Автор цих рядків довгий час блукав колись. Коло паризьких застав, і ті прогулянки стають для нього за джерело глибокодумних спогадів цей підстрижений дерен, ці кам'янисті стежки, цей крейдяний і мергелястий ґрунт, ця сувора одноманітність ланів, ця свіжа городина, що раптом показується десь у далині, ця мішанина дичавини з міським побутом, ці обширні пустирі, де підстукит барабанів. Які б'ють, неначе в бою вправляється гарнізон, ці пустині вдень і розбійницькі гнізда вночі, якийсь незграбний вітряк, що крила його крутить вітер, колеса, що витягають породу з каменярень, корчми біля кладовищ, таємничі чари похмурих високих мурів, що перетинають безмежні залиті сонцем площі, над якими кружляє сила метеликів. Усе це вабило мене. Майже ніхто на землі не знає цих дивних місць гласьєр, кюнет, жахливий, поцяткований кулями Гренельський мур, монпарнас, вовчу яму, об'є на березі марни, консурі, томп і суар, п'єрплат де шантільйон, де є стара вичерпана вже каманярня, в якій тепер тільки ростуть гриби. Яку закриває покладена у рівень з землею ляда спогнилих дощок? В римських околицях є своя ідея, в паризьких своя Бачите в ландшафті, що стелиться перед нами, самі поля, будинки або дерева значить, дивитися поверхово всі видимі речі це думки Бога, місце, де рівнина з'єднується з містом. Завжди має на собі відбиток якоїсь глибокої меланхолії тут до вас промовляє ураз і природа, і людство, тут виявляються місцеві особливості. Кожен, хто, як ми, бродив по цих пустирях, суміжних з нашими передмістями, і які можна назвати чистилищем Парижа, не раз бачив у якомусь найвідлюднішому кутку і найбільш несподіваного моменту десь за вбогим парканом або за рогом похмурого муру шумливу групу дітей, синьо блідих, брудних, запорошених, обшарпаних, патлатих, які у вінках з Волошок граються в млинок. Всі вони діти бідних родин і втекли з дому погуляти. Найлегше дихати їм на крайньому місті бульварі, околиці належать їм. Вони завжди тиняються там без діла і наївно співають найнепристойніші пісні. Там вони живуть, або, краще сказати, перебувають далеко від бучче їх очей, в ніжному світлі травня або червня, і то сидять навкарачки над якоюсь ямкою в землі, куди заганяють великим пальцем кульку, то сперечаються за дрібні мітні монети. Вони ні за що не відповідають. Вільні, натхненні, щасливі. Побачивши вас, вони зараз же згадують, що й вони мають своє ремесло, що треба і їм заробляти, і пропонують вам купити в них стару вовняну панчоху, повну хрущів або пучок буску. Зустрічі з цими дітьми становлять одну з чарівних і водночас болісних принад паризьких околиць. Іноді серед купи хлопців. Бачиш дівчат чи не сестри то їх майже дорослих, худих, гарячково збуджених, з засмаглими руками, властовинні, з колосками жита і маком у волоссі, веселих, зухвалих, босих. Деякі з них бачиш їдять вишні, сидячи в житі. Ввечері чуєш їхній сміх, ці групи, зогріті полуденним сонцем. Або ледве помітні в сутіні смерку довго турбують уяву мрійника, І їхні образи домішуються до його снів. Париж центр, його околиці коло. Ось і вся земна куля для цієї дітвори вони ніколи не насмілюються переступити те коло, вийти з паризької атмосфери їм неможливо як неможливо, рибі вийти з води. За два ліє від застави для них не існує вже нічого Іврі, Жантільї, Аркеїль, Бельвіль, Обервільє, Менільмонтан, Шуазілеруа, Біланкур, Медон, Ісі, Ванв, Севр, П'юто, Нейлі, Жанвільє, Коломб, Роменвіль, Шату, Аньєр, Бужіваль, Нантер, Ангєєн, Нуазі-Лесек, Ножан, Гурне, Дрансі, Гонес, тобто околиці Парижа от і весь всесвіт. Розділ шостий Трохи історії. В епоху майже проте сучасну. Коли відбувається дія цього роману, на розі кожної вулиці не стояли ще як сьогодні поліцаї Обговорювати це благодійство тепер не час, і безпритульних дітей у Парижі було дуже багато. За статистичними відомостями поліцейські обходи. Підбирали щороку по різних незагороджених місцях, в будованих будинках і під арками мостів у середньому 260 дітей. З одного з таких гнізд, що стало славетним, виплодилась банда ластівки Аркольського моста це найжахливіше громадське лихо. Всі злочинства дорослого починаються з бродяжництва дитини. Виключимо, проте, Париж, до певної міри, і, незважаючи на подані нами цифри, такий виняток знаходить собі виправдання. Тоді, як в усякому іншому місті з дитини бродяги виходить пропаща людина, тоді як майже скрізь полишена на саму себе дитина буває фатально приречена на занурення в соціальні пороки, що нищать у ній чесність та сумління, Паризький гамен. І ми настоюємо на цьому. Такий зіпсований зовні залишається майже незайманим усередині, чудове явище, яке сяє на фоні блискучої чесності інших народних революцій, якусь непіддатливість псуванню вилучає з себе ідея, що її містить у собі повітря Парижа, як вода океану містить у собі сіль, дихати Парижем це зберігає душу. Сказане нами не заважає нашому серцю стискуватися кожен раз, коли ми зустрічаємо цих відірваних від родин дітей, довкола яких неначе майорять, перервані ниті сімейних уз. При сучасній, такій іще недовершеній цивілізації, ці уламки сім'ї, яка розпорошується в темряві і не знає, що сталося з її дітьми. Викинувши свій виплід на вулицю, не являють собою чогось дуже ненормального звідси сумні долі. Це явище зветься, воно викликало вже спеціальний вираз бути викинутому на брук Парижа. Зазначимо мимохідь, що колишня монархія не дуже боролася проти такого кидання дітей, трохи циганські звичаї в нижчих колах суспільства. Були вигідні для вищих сфер і використовувалися тими, в чиїх руках була влада. Ненависть до освіти дітей народу становила догму Такий був пароль безпритульна ж дитина це завершення дитини неосвіченої. До того ж, монархія іноді потребувала дітей, і тоді знімала пінку на вулиці Луї XIV, щоб найти далі. Цілком підставно хотів створити флот. Ідея була слушна. А тепер подивимось на засоби Нема флоту, коли поруч з парусними суднами, іграшками вітру, нема корабля, який пливе, куди хоче, чи то на веслах, чи то під парою. Галери в той час відігравали у флоті роль теперішніх парових суден отож потрібні були галери. А галера рухається тільки за допомогою галерників. Отож потрібні були галерники. Від провінціальної влади і від парламентів Кольбер вимагав якнайбільше каторжників. Суди поставились до цього дуже прихильно хтось не скинув капелюха перед церковною процесією він, значить, гугенот, і його посилають на галери на вулиці зустрічають дитину. Коли їй минуло 15 років, і вона не може вказати, де ночує, її посилали на галери. Велике королювання велика доба. За Луї 15-го діти в Парижі зникали, їх забирала поліція невідомо з якою метою. Люди, жахаючись, висловлювали потворні гадки про ванни з крові для короля. Барб'є наївно розповідає про це. Іноді траплялося, що через брак дітей поліція брала й таких, що мали батьків. Батьки в розпачі кидали слідом за поліцаями. В таких випадках втручався парламент і давав наказ повісити кого? Поліцаїв? Ні, батьків. Розділ сьомий гамен знайшов би собі місце в індійських кастах. Паризькі гамени майже якась каста, і стати її членом, треба сказати, може не всякий, хто схоче слово гамен тільки в 1834 році було вперше надруковано, і з мови народної перейшло до літературної. З'явилося воно в невеличкому оповіданні Клодге, певного Юго. скандал вийшов чималий, але слово прийнялося причини, з яких гамени здобувають пошану в своєму колі, дуже різноманітні ми були знайомі з одним гаменом, яким усі захоплювались і поважали через те, що він бачив, як хтось падав з башти собору Паризької богоматері. Другому пощастило пробратись на задній двір, де на той час стояли статуї скупола дома інвалідів і поцупити з них свинцю, третій був свідком того, як перекинувся деліжанс. ще один знав солдата, який ледве не проштиркнув око якомусь буржуа. Це пояснює вигук одного паризького гамена вигук повний глибокого змісту, з якого, не розуміючи його, Сміються невігласи. Чорт візьми, який я нещасний. Подумати лиш і досі не бачив, як падають з п'ятого поверху. Звичайно, дотепно відповів і один селянин. Дядьку, спитала його, ваша дружина хворіла і померла. Чому не покликали велікаря? А що його поробиш, пане? Ми люди бідні, мусимо помирати своєю смертю. Але коли в цій фразі бренить уся та покірливість селянина, то в словах, що наводяться далі, відбивається все анархічне свободолюбство Гамена, засуджений на смерть, їдучи на возі на страту, слухає свого сповідача Він розмовляє з своїм попом, вигукує дитя Парижа. Обоягус. Певна сміливість у питаннях релігії підносить Гамена. Дуже важливо бути незалежним у думках Бувати присутнім на стратах становить обов'язок гільотину показують один одному і сміються, прикладають їй найрізноманітніші прізвиська Кінець вечері, буркотун, мати блакиті неба, останній ковток тощо. Щоб не втратити жодної подробиці видовища, лізуть на стіни. Здираються на балкони, на дерева, висять на гратах, чіпляються за демарі. Гамен народжується дахарем, як народжується і моряком. Дах лякає його не більше, ніж щогла. Нема для нього свята, що дорівнювало б Гревському майданові. Самсон і абатмоне справжні народні герої, страчуваного зустрічають гигиканням, щоб підбадьорити його. Іноді ним захоплюються. Ласенер, коли був гаменом, бачивши, як по молодецькому вмирає страшний Дотен, вимовив фразу, де почувається майбутнє Я заздрив йому. Серед гаменів про Вольтера не знають, але знають папу Вуана. Під загальною назвою змішують політиків з убивцями, зберігаються перекази про останній одяг кожного з них. Відомо, що Толерон був у шапці кочегара, Авріль у фетровому кашкеті, луваль у круглому капелюсі, старий лисий Делапорт не мав на голові нічого. Кастен був рум'яний і дуже гарний. У Бур'єса була романтична борідка. На Жан Мартені залишилися підтяжки. Лекуфе сперечався з матір'ю. Не дорікайте вже тюремною каретою один одному. Крикнув їм гамен. Другий гамен, щоб бачити, як проїздитиме дебаке, обмилував ліхтар на набережній і лізе на нього. Жандарм, який стоїть на посту, супить брови. Дозвольте мені полізти, пане жандарм. просить гамен, і щоб пом'якшити суворого урядовця, додає Я не впаду. Це мене мало обходить, відповідає жандарм. Серед гаменів дуже вважають на всякий незвичайний нещасний випадок. Вершин пошани доходять, порізавшися дуже глибоко до кісточки. Чимало важить і кулак. Гамен дуже любить казати О, я дужий! Лівшам дуже застрять. Косооких шанують.